ми вийшли на вулицю Соборну для того, щоб миколаївці та гості міста могли передати свої привітання Миколаєву із днем народження. Хочеться побажати любити своє місто, любити і поважати, тому що ніхто, крім нас, його не зробить кращим, ніхто не буде його так поважати і розвивати, як ми самі миколаївці люди. А ти можеш щось побажати нашим миколаївцям? Я хочу побажати, щоб вони слухались, щоб дітки слухали своїх родителів. Найголовніше – здоров'я, благополуччя і щоб мотоцикли на вулиці проспект Ленін, центральному Ленін, не рычали. Праздником, днем города, всем благополучия, здоровья и благосостояния. Хорошая жизнь. Поздравляю всех жителей с таким праздником и желаю, чтобы наш город процветал. Працювать. Стройка, сільське господарство, будівництво и так дальше. Оце робота. А що ти? Ходять, Совєтська забита, а роби, хто буде. Все найкраще місто, щоб розвивалося, процвітало і було побільше таких хороших вулиць, як ця. Будьте щасливі.